У Рівному розмежували транспортні зупинки біля райдержадміністрації. Маршрутки зупинятимуться біля колишнього розважального закладу. Тролейбусна зупинка тепер знаходиться біля районної державної адміністрації. Таке правило вже запроваджували раніше, але воно не прижилося. Зараз більшість пасажирів підтримують нововведення. Старші люди розбиралися, де тролейбус. Їм краще піти глянути, що там тролейбус, і сісти на нього, ніж на маршрутку. А якщо все не буде разом, ну, вони не будуть бачити, куди сідати. Щоб не було скупчення такого. Кожен вибирає собі, на чому їхати. Водії як тролейбусів, так і маршруток говорять, що для них такий поділ зупинок зручний, адже це значно спрощує рух транспорту. Для водіїв, звісно, буде зручніше, бо не треба чекати, коли він відправиться. І коли ти заїдеш на його місце, ширина проїзної частини маленька. Проте водії маршрутних таксі зазначають, що кількість пасажирів на новій зупинці мінімальна, адже всі звикли чекати транспорт саме біля районної адміністрації. Там ніхто не чекає на ті зупинки, тільки на цю зупинку. Там зовсім нікого немає. Ініціатива подобається, але ж для людей то воно буде незручно. Треба бігати з одного місця на друге і через дорогу перебігати. Треба так, щоб воно було компактно. Серед рівнян теж є такі, хто не підтримує нове правило. Незручно. Дмитро Царук, головний спеціаліст управління транспорту і зв'язку Рівненської міськради, розповів про причину поділу зупинок. Дану зупинку було розділено в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день там велике скупчення транспорту, в тому числі громадського. Біля райдержадміністрації мають зупинятися виключно тролейбуси. Це дасть змогу зменшити їх затори. Наші працівники вже працюють там. Ми там і на стадіо ПАБІ один працівник, другий на райдержадміністрації. Ми всіх повідомляємо, і водіїв, пасажирів. Таким чином, я думаю, за дві неділі ми зробимо так, що автобуси будуть виключно зупинятися на стадіо ПАБІ, і вже на райдержадміністрації вони не будуть зупинятися. Наразі більшість пасажирів тролейбусів і маршруток чекають свого транспорту на зупинці біля райдержадміністрації. І це не дивно, адже не всі ще знають про нововведення, і там все ще знаходиться знак зупинки маршруток. Марія Літвинчук, Денис Коломис, телеканал ITV.